20 років. Саме стільки виповнилося мікрорайону Мобіль, що у Пісочині. Нещодавно свій день народження відсвяткувало селище. Тепер поздоровлення приймають мешканці мікрорайону й будівельна компанія, яка зводила багатоповерхівки. А також ті, хто працює для добробуту Мобілю, дбає про його територію. Саме ці люди й отримали грамоти. За сумлінну плідну працю на благо селища Пісочин та з нагоди 20-річчя мікрорайону Мобіль нагороджується начальник комунального підприємства Пісочинське ВЖКГ Тараненко Ігор Іванович. Заслужив. Половина мешканців Пісочина проживає саме в мікрорайоні Мобіль. І за комфортом життя він не поступається Харкову нічим. Взаємодія власті. Вышестоящий, ну я имею в виду областной, районный, поселкового совета, вот, и взаимодействие власти с бизнесом, это действительно правильный путь, по которому все будет по ключу. Мобіль розквітає з кожним роком, обіцяє голова Пісочинської селищної ради Олександр Чорнобай. Але й тепер мікрорайон Мобіль кращий у Харківському районі, запевняє Віталій Збукар, голова Харківської райдержадміністрації. Мікрорайон Мобіль називається. Він удвоїв Пісочин. Він увеличив більше, ніж на 12 тисяч населення Пісочина. Він показав стандарты жизни. Он показал, как можно строить, как при сплаве местной власти и бизнеса, причем получается созидание для людей, созидание для конкретной территории. Директор будівельної компанії чудово пам'ятає, як зростав кожен будинок. Шлях від однієї споруди до цілого мікрорайону не був легким, але добру справу підтримувала влада. Тут своя якась необыкновенная аура. Тут живуть очень добропорядочные, доброжелательные люди. И мы хотели и для себя, и для них устроить праздник, потому что это большой праздник. Все-таки 20 лет этому мікрорайону. Поздоровлення і дійство на сцені – усе для мешканців Мобілю, а живуть тут переважно молоді сім'ї. Для них день народження мікрорайону – особлива подія.